Доброго ранку, друзі. Продовжимо говорити про спорт. Я Ігор Мартиненко. Вітаю вас до боксу. Олександр Усик дав нам нагоду ним пишатися в чергове. Дійсно, як ми не переживали, не хвилювалися, тоні Беррі мав непогані шанси. Зрештою, здолати нашого чемпіона. І дійсно, по ходу до восьмого раунду, фактично, за оцінками, за рейтингом та балами журі, рефері саме він переважав Усика, і фактично, якби так би все продовжилося, дійшло до... 12 раундів і закінчилося, то фактично Белів став би переможцем того двобою. Але такого ми б не могли б потерпіти. І, звичайно, допустити цього, і це добре не міг сам Усик. І Зрештою, впевнений, дуже такий чудовий нокаут з двох потужних надзвичайних ударів в голову британця і спричинив цю надзвичайно чудову, приємну та яскраву. Перемогу важлива подія для українського спорту, не лише боксу. І сам Усик тепер повертається до України. Ну я нагадую, що дійсно в категорії саме важкої ваги був цей двобій, і тепер Усик продовжує володіти не лише спеціальним призом імені Мухамед далі, також і Паском ремінцем від журналу The Ring, але також пояси і WBC, WBA, і IBF, і WBO, що дуже приємно. І тепер ми чекаємо на усика в суперважкій вазі, звичайно, в такій королівській, гросмейстерській, де виступали і брати, кличкі йде Усику також. Буде що показати, як себе проявити. Ну і тепер він зробив і заяву. Наголосив так. Він ще погуляв трішечки в Манчестері. Ви звичайно, певно, бачили ці кадри. як він зустрівся з українцем Манчестер-Сіті, з нашим футболістом Олекс... Олександром Зінченком. Зінченко показав йому гравців познайомив з і з тренером Пепом. Гвардіоло іншими зірками світового футболу сам Усик себе також приємно почував. Можливо, ще треба підвчити дещо англійську мову аби зовсім на рівних спілкуватися? Ну і на всі жарти на те, що не бий нас чемпіона. Він відповів дуже просто я безкоштовно людей не б'ю. Ну дійсно, гонорари дуже гідні останнім часом. Вусика так от з приводу вже зрештою заяви про майбутнє усик сказав дуже просто. Один зараз план це відпочити, побути з рідними, дійсно перевести дух, тому що він дуже втомився після такої серії з Муратом гасівим, літом і проти Тоні Белі було надзвичайно складно, але головне це те, що Усик став тріумфатором всіх цих двобоїв. Тепер його люблять і знають, шанують не лише в Україні, але й в усьому світі. І в боксерському так само, тож слідкуємо за майбутнім Олександром та українського боксу. А наразі про спорт це все. Я Ігор Мартиненко. Вдячний вам за увагу. Бажаю всього найкращого. Та кажу. Перемагайте!